чи ні? Я? Да. Дурачок. Дурачок местный. Та ну, що ви Серйозно? таке кажете? Ну я вас серйозно питаю. Местный дурачок. Да, абсолютный олух. Чому ви так кажете? Я щось не розумію. Это я про себя, я никому. Ні, то я поняла. А чому ви так кажете? Та Ну, потому що я тут ніхто. Ви спитали, хто я ніхто. Взагалі. так а скажіть, що релокуєтесь, чи релокуєтеся, чи ні? Чи Ні, що? молимося, щоб тут все було хорошо. Та А ні. куди переїжджаєте, якщо не секрет? Ну, скорее всего, в Иерусалим. В Иерусалимский храм. Отсюда можно переезжать только в Иерусалимский храм. Що я понял. Ні, Ну, я думаю, да. ну там і тепліше, правда. Там ближе к гробу Господню. То есть, возможно, это даже и к лучшему. Це, ну, типу, окей. А як вас звуть, може скажете? Раб Божий. Ну, так а як вас кличуть, коли треба, щоб ви щось звертатися? до Дурачок. вас? Просто так Да. кличуть? Ну, окей. А вас це не засмучує, ні? Чи Не, радует. Наверное, это подарки. Подарки кому? владі. Я думаю, що це для влади нове облачення. Може вони Вважаєте, що хочуть. буде посилати? Ну я думаю, що може влада буде задоволена, вони ж можуть на себе приміряти вже. Почнуть. Вони ж повинні щось робити. Хтось повинен тут служити, якщо не буде Ну нічого. це ж не, як це сказати, не мирське плаття. Ну, так вони ж себе посвятять. Ви думаєте? Так, це все можливо. Зараз можливо все. Релокація, самосвячення, там, освячення. Це ж зараз, ну що, одягнув вже хтось і вже батюшка. Ви ну, тебе не образили, що вас виселяють звідси? Да ми навіть радуємося. Чому? Ну, Ну, больше будет награда от Бога. Вы знаете, у нас в церкви все наоборот. Вот в миру приветствуется слава, почет, богатство, а у нас приветствуется нищета, поношение, гонение. То есть таким образом человек уподобляется Иисусу Христу. А если человек ищет чего-то другого, то он не является последователем Христа. Поэтому а тут де ви все зараз будете наоборот. проводити служби свої? Ну просто. В Иерусалиме, наверное. Ну, А, ну да, я переберемся. вже питав, точно. Да, Я мы щось же там забув. будем, ну, патриархом пригласят в Иерусалим, так попробуем подслужить и там, если воля Божья будет. Добре, зрозумів. Дякую вам. Гарної дороги. Україна для українців. А ми хто, китайці чи що? Ми хто? А ти знаєш що? Ти ж не українець. Вот скажите ваше мнение полное. Ти ж не українець. Дайте, будь ласка, дайте я Дайте послушать. Я не готувався тут щось мітинги устраивати. Провокацію. Зайшов сюди просто Конкретно обізвати. вы поддерживаете выселение Лавра или Так, Анна я підтримую виселення УПЦ. Так, усі, тебе хто ти такий? Хто ти Дивіться, такий? конкретне питання. Ні, дайте, будь ласка. Ви знаєте що? Подсилають оцих таких усяких героїв слави, які або не хрещені, або в церкву не ходять, або взагалі вони ніякого відношення до церкви не мають, виходять і кричать. Ми, українці, ми не хочемо, щоб була ця церква. Хто вони такі? Виступають ці професори, оці всі кандидати наук, оці всі герої, що стоїть в його знімі. Іди цього героя, стань сюди, іди цього героя, оце приходять ці громадяни і кричать, і заводять отут усякі А неприємності. що кричать, я не пам'ятаю. Він кричить, що він українець і щоб нашої церкви не було. Мій рідний брат перед війною перелом позвоночника. Він з перших днів пішов воювати. Він під Бахмутом. А ти Пару місяців. В мене фіни, я все Як він УПЦ. за Україну герой. Я є українець. Нас купа воюють. Про що ви говорите? Щоб зрозуміти нас. Брат, герой, патріот. А ви хто? А ви хто? В мене УПЦ! Ну, ви б знали, скільки грошей ми маємо. Наприклад, у мене рідна сестра живе в Москві. Розумієте? Вона мій ворог. Рідна сестра. Так, рідна сестра. Готові тут. Вона переїхала в Готові. і вона зі мною не контачує, я з нею не контачую. Ну а мені не все одно, а в мене немає ні сестри, ні Ну, брата. на А ви те- мене обізвали кегебістом. У мене немає
немає Я не нікого вас за кордоном. обозвав Ні конкретно. тітки, ні дядька. За А Анатолія- Ні, того. ви зріклися Справи, Бога, ви конкретні зріклися справи. рідної сестри, Я вас не ви знаю. зріклися Я всіх. вас не Слухайте сюди, приходять до наших церквей люди совершенно далекі від віри православної, далекі від церкви, піднімають бунти, піднімають крики, кричать геть, і їх підтримує влада. Коли буде порядок на Україні? Я не розумію, то що ми не такі? Ви, виходить, ви першого гатунку, а ми другого українці гатунку. Ми Україна. Оце москаль. Я вас ще раз Ось він питаю. москаль, І можете моліться зняти за його. всіх. Оце повертайте його. Москаля. Оце москаль. Оце я таке роблю. Оце є москаль. Я нікому нічого не нав'язую. Я можу Як це ви висказати не свою нав'язуєте? думку. Ви сказали, Я можу висказати почекайте, свою ви тільки що сказали, що ви підтримуєте виселення ченців. Так, підтримую. Чого? Чого? Почекайте. Ну, тому що я вважаю, що це москальська А церква. ви От і все. ось вірите, все. почекайте. От я маю право Ви так вважати. говорите, обзиваєте нас. Я маю право які так кожного тижня ходять в А церкву. яке ви і на право всі маєте свята. обзивати? Почекайте. Батюк, ви від мене чули? Я вам ще раз кажу, ви нас хочете вигнати, які кожного дня ходять в церкву, які кожного Я тижня, вас які особисто сповідують. виганяю? Ви сказали, що ви Я підтримуєте, щоб вас нас вигнали. виганяю? Ви сказали. Я хочу розібратися перше. А тепер ні, а давайте розберемося, куди ви нас хочете втягнути. Нікуди, До нікуди. Епіфанія, якого ви не знаєте, хто його народив, на віросповідання ви не офіційний ходите, патріарх, то і ви офіційний жодного. патріарх України. Почекайте. А яке ви право маєте нас Почекайте. обзивати? Ви кажете, в церкву Хто ще назвав церкву УПЦ москальською Ми церквою, то не москалі, ми громадяни України. УПЦ москальська Я вам ще раз А кажу. ходять туди обдурені українці. А ми не Ходять туди обдурені, обдурені. а ми віруючі українці. Ми виросли, ми живемо і будемо жити в Українській православній церкві. І умремо в Українській православній церкві. Ти чого прийшов людей? Хто ти прийшов людей проводити? Хто ти такий? Хто ти такий? І це мати 4 синів, вона сказала, церква буде. Чому ви Нема воюєте? питань. Нема питань. Але Скажіть, ні будь тут. ласка, тут жінки Але ні. задають вам Я не питання. Буде. А В чому ви Україні, без Українська православна церква, скільки я жити. Чому ви воюєте тут з нашою Дайте я почитаю. Уже не треба, так? Уже не треба читати. Так, добре. А як вам протистояти проти такого НАТО? Та я не протестую, вони мене зачепили. Ну я на те дивлюся, як на цирк, просто даю все. Ну, люди задають мені питання, я відповідаю їм. Все, більш нічого. Ну з мене що? Запишіть мене і передайте президенту. проблема, скажіть? Він їздить і в Германії їздить. В чому проблема? Лучше нашу історію розказати німцям, так вони поймуть. А оцим тільки німці об'єднились, а нас роз'єднають. Чуєте? Лучше німцям нашу історію розказати. Він їздить, наш президент, по заграницях їздить, у ФРГ їздить, ну, зараз, як воно називається, Федеративна Республіка. Лучше німцям розказати нашу історію, чим цим доказати. Так німці Оцим нас це кому? поймуть. Вони об'єднились, а нас це кому? Що ви маєте на роз'єднають. увазі? А? Хто вас роз'єдняє? Кого вас? Ну, Запад. Вони хочуть западну, ту, як у ту республіку, там западну. І роз'єднають цим западною тією. Знаєте, кого роз'єдняють? Український народ. український народ. Лавра належить не державі. Лаврі музею вона стала належати в 61-му році, коли її віджали комуністи у церкву. Лавра належить церкві, лавра належить Києво-Печерським преподобним святим, мощі яких спочивають в ближніх та дальніх печерах і які наш шановний міністр культури називає експонатами. Для нас, віруючих людей, це не є експонати. Для мене особисто це мої найкращі друзі, завдяки яким, і тільки завдяки яким я жива і тут зараз перед вами стою. Я не дозволю їх відібрати у нас. Вони належать українському народу, не чиновникам, які... А держава це не що поганого в тому, що вони будуть належати державі? Я просто не розумію, чому. Те, що за Конституцією України церква відділена від держави, і держава не має права вмішуватись в те, що відбувається в церкві. Янукович був, да, і Хороший був православний. Янукович. А? Янукович був що надо. Да. При Януковичу ворожби не було, почалася ця ворожба при Порошенкові. Да.
що треба ворожнечу прекратити. Прекратиться, буде в нас, А як прекратити? та це ж діалог, щоб почався Запад, щоб діалог був. Ну, цього Кого не з треба. ким? А? Кого з ким? Діалог, щоб люди повинні поняти, отак, один. Ні, хто з ким? Ну, діалог з ким? Ну, тобто, Та хто от з ким? ми з вами де противники, ви мене, от противники, ви мене. Так що ми з вами противники? Ні, ну ви мене зрозуміли, що я вам розказав. Ви зрозуміли. Ви кажете, що почався діалог. Мені цікаво, діалог кого з ким? От, ну, В церкву треба приходити, молитися, діалог з це Богом. понятно. А діалог кого з Ну, ким? диви, діалог, молитися до Бога треба. Віддали по документам в безоплатний договір оренди. Вона належить Українській православній церкві. Чи державі вона належить? Чи православна церква її орендувала? Є документи, якими можна дуже маніпулювати. За законами, спитайте у юридичного відділу, за законом вони не мають права. Це незаконно розривати договір оренди в односторонньому порядку, тим більше під час війни. Це прописано законом України. Якщо ваша держава буде розрушати Божє государство, Бог розрушить ваше государство. Якщо ви цього хочете, продовжуйте далі в тому ж духі. Потому что ваше. Ну, не ваша, це не ваша держава. Вы лезете в Божьи дела, понимаете? А Бог выше. Давайте я вас запитаю. Ви донатите на ЗСУ? Хто? Ви донатите на ЗСУ? Що таке донати? Що таке Гроші даєте на ЗСУ? Наші родичі воюють, а ви призвали. А наші де? Покажи, Я ж не хочу з вами сваритися. Люди вбили, а ти тут приходиш і розказуєш. Тут половину дітей вбили, поховали, а ви розказуєте, що ви не такі українці. Ви прийшли сюди. Слова не сказав, що ви Що не сказали? Що не сказали? Робити? Пані, все, тихо, тихіше, все, успокойтеся, все. Прийшли провокації робити з молоді. Там, де прихильники Порошенківської партії, скандали, сколоти, розборки. Московський патріархат. Як би вони не заперечували того, що він є. Гендерна політика, одностатева. Бачите, одностатеві. До нас в церкву Нет, вы говорили ваше мнение. Дайте Да, ми Соловей всі... скажет. А чого хай Пожалуйста. тут туди ти говориш, чого вони до нас сюди прийшли? Не. Чого вони прийшли тут нас обзивати? Ми не Москва, ми українці. Дайте Соловей скажет ваше Ми мнение. громадяни України. Паспорта, ви прийшли провокації. А тако ляпати язичково виляпати. Ми всі бачили. А скажіть, чого він не воює? Чого він не захищає цілісність держави? Чого ви не захищаєте цілісність держави? Обшуки СБУ, ми всі бачили, що тут Чуєте? заходили, ми всі бачили. Покажіть, що ви бачили. Можна я скажу? Не можна. Чого ви не воюєте? Іди воюй. Все можно, все можно говорить. Вот Воронюк говорит, так приведу, на весь народ Украины говорит. Просто вважаю, що будь-яка організація, яка якимось чином пов'язана з державою, спонсором тероризмом, не має знаходитись в центрі Києва, проводити здесь свою пропаганду, свою проросійську риторику і так далі. Тут може бути що завгодно, музей, українська церква, але не будь-яка організація, яка пов'язана з російською федерацією. Я до тебе не лізла, нас Бог приватизований. Ти прийшла в церкву. Да, в кожного в душі. В кожного в душі віруючі люди. щось не приватизовано? Я ще раз тобі кажу, ти прийшла в храм, ти прийшла в релігійну будівлю. Ти прийшла в святе місце робити сколи. Пам'ятнику архітектури. Пам'ятник архітектури, шановний. Що написано? Написано, це є церква, ти перехрестився спочатку. Пам'ятник архітектури. Піди під Верховну Раду, там де 1000 років. Більше 1000 років. Помахай прапором. Чого ти до нас прийшов? Чого ти до нас прийшов? Я прийшов до вас, бо це До вас? Бо що? Пожаловать, прийшли. Ви можете прийти. Але я не бачу від вас добро пожаловать. Від нас добро пожаловать. Ви нас кегебістами обізвали добро пожаловать. нічого вам не сказав. Я ні слова вам не сказав. Присутність зафіксована на вашому телефоні. Так. Показуйте, де ви називали вас Присутність. кегебістами. Вон сказав, що московські, хто ми, вон ваш друг з вами, ФСБ. Московський патріархат. Нема такого патріархату, немає такого.
під Києвом Я церква. вам ще раз кажу, знайдіть московський патріархат. Тоді будете розказувати. Ви твоя вважаєте, лавра, що тому ти і ми вирішиш. працюємо на Москву, що ми молимося Москву, ви вірите в Я це? не знаю, що ви там працюєте, я знаю, що тут роблять ченці. Ну, я роблять. прихожанин Ну, ви прихожанка, частина добре. цієї лаври. Я тут Підтримуєте співаю, те, що молюсь. робиться тут. Так, я підтримую те, що робиться тут. А що ви вважаєте тут робиться? Ні, будь ласка, робіть своє Ні, просто де ви ж робиться, подаєте інформацію, але лавра журналісти. вже більше не ваша. От і все. Чому? Це треба Чому? прийняти. Я прийшов Національному- підтримати позицію влади, що тут не має бути московського патріархату. Тут нема. Ви Хай знаєте, буде де що ми- угодно, але не тут. Я А дуже яка багато років різниця? вивчала питання, які є церкви хрещена, туди я ходжу. Дуже, якби вона була по московським патріархатам, руським вірам чи ще Ну, щось, вона ж тут була не було. московського патріархату, офіційно. Вона раніше. була і А потім, як почалась війна, вона прикрила. Секундочку, вона не була московським А я- патріархатом, вона а була який? самоуправлінням. У мене лежить ксерокопія Був Київський грамот патріархат, 90-го Московський року. патріархат. Ви розумієте, що це означає? Тобто, Ви знаєте, як тобто був це не створений була Київський церква Московського патріархат? патріархату. Ні, це була Київська українська православна церква. Московського Ні, патріархату? тому Ну що як ця це ні? приставка була. Ну як це ні? Я знаю, може більше, ніж ви. Гнів Божий, як сонце світить, як сніг, дощ іде на всіх. От і гинуть наші діти. Як забрали лавру верхню, так і в Бахмуті воно наші діти розказують, що робилося. Щоб ми були у нас около кожного храму. Так, є, там є, ми лишили. Ми лишили ще Вот там. девочка интересуется, кто такие бесы. Будь ласка, ми не розкидуємося. Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскресе! Христос воскрес! Воістину воскресе! Бісером не розкидаємося. Рішення суду відкрити провадження за позовом Української православної церкви щодо того, щоб визнати розривання договору про користування спорудами УПЦ не дійсним. Ось вам, будь ласка. Комісія немає її зараз. Її немає. Я її не бачу. Була і не пустили. Будь ласка, можете взяти в нього коментар. Ну так Мінкульт запитайте, чого комісія не зайшла. Якщо Мінкульт щось заявляє, він, очевидно, має якісь підстави до цього. Наразі всі заяви Мінкульту, окрім якихось фантазій, не мають ніякого підґрунтя. Чому? Що на рахунок? Чому? Ну тому що там просто некваліфіковані люди. Там вони приймають рішення, які не відповідають українському законодавству, а відтак є самоуправні і злочинні. А взагалі, от якщо вони зараз ще раз прийдуть, ви будете з ними А співпрацювати? якщо вони не прийдуть? Яка ваша буде співпраця з Мінкультом далі? Згідно законодавства України. Ілля Ківа українець? Нестор Шуфрич українець? Я за них Повір, знаю. Я не політики треба тут казати, розбираюся, що... брат. Брат, я От за не них розбираюся, а я розбираюся, Мені тому я здається, хочу, щоб брат, цей сраний московський брат, патріархат це не зібрав сра- свої брат, манатки це- і назавжди це не поїхав з сраний Києва. Христос воскресе! Кто сильно на церковь и как-то нападки какие-то устраивает, потом страдают люди очень сильно. Или дети их, или они, потому что это народ очень сильно влияет. Нельзя на церковь. Даже на зоне люди, которые сидят, они тех, кто на церковь кидался, они их ой как не уважают. Я помню, клюквенниками называют. И там очень гнобят сильно. Потому что церковь это святыня, это святое. Сатана! Сатана! Святая Богородица, спаси нас, Христос, человек, Бог. Чемодан, Москва, Росія!